вечора взимку. Та можна тішитися думкою, що ти не гумка. Не найбеш, не проживеш, мене дістали хитрощі. Вірші займають майже всю частину суші. Десь добре платять за ідеї, що мене обмежують. Наступний рядок тексту буде про мій бляха кежуал. Досі не вмію гарно одягатись як людина. Не вмію взагалі фрістайлом створювати рими. Я маю антиутопічний погляд на майбутнє. Теперішнє – це чорний осад кави каламутний. Кожна сволота для своєї мамки, папки, золотко. Реп зараз нібито оплот хоробрості для декого. Побачити лелеку – це прикмета гарна. Ви що збуріли дерти за кросівки, так і бабки. Наркотиків мережа закладів по всьому місту. Я напів кровка, а тебе дурять на намисто. Хвилі мейнстріму хаотичні та бурхливі. Усі мотиви взяті з повсякденності жахливої. Якщо б я був боксером, був би злим бандитом. Якщо б я був багатшим, я б не брав оці кредити. Меланхолічний, галактичний, іронічний. Музичний, спіритичний, не публічний. Я тебе з тусанами нагодую.